Сьогодні відбулося засідання 19-ї сесії 7-го скликання Мукачівської районної ради. Традиційно депутати розпочали зібрання з державного гімну України. Також за хорошою традицією на сесії привітали іменинників та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Почесними грамотами та подяками нагородили депутатів за вагомий внесок у розвиток громад. Чехам Євген Євгенович, депутат Мукачівської районної ради сьомого скликання. На порядок денний винесли 7 питань, серед них затвердження фінансового плану на 2020 рік, комунальному некомерційному підприємству «Центр первинної медико-санітарної допомоги Мукачівського району», Мукачівської районної ради та внесення змін до рішення районної ради від 20 грудня 2018 року про районний бюджет на 2019 рік. Рівно 4 мільйони ми отримували і постанову Кабінету міністрів ці кошти зняти з нас, крім Станова. Крім Станова, там було у нас 490 тисяч, а остальні всі, тобто це і Лучка, Горонда, Верхній Куропець і Форнош 500 тисяч. Постанова Кабміну є, тому ми змушені відповідно до цих пропозицій ці кошти повернути від себе з бюджету. Також на сесії Мукачівської районної ради було повідомлено про звільнення начальниці управління освіти, молоді та спорту Світлани Кишелі. Відповідне розпорядження було підписано 9 грудня поточного року. Андрію Андрійовичем Данканичем підписано розпорядження про звільнення давно очікуваного нами рішення. Сесія приймала два рази, знаєте, рішення про звільнення у начальника управління освіти Кишеля Світлани Іванівни. Є вже розпорядження і виставлена щорічна негативна оцінка за роботу за цей 2019 рік. Після цього перейшли до основного питання, а саме затвердження проекту рішення про районний бюджет на 2020 рік. Обсяг ресурсів районного бюджету на 2020 рік прогнозується в сумі 502 мільйона гривень. Обсяг надходжень загального фонду 484 мільйона 241 тисяча гривень. Обсяг надходжень спеціального фонду – 17 мільйонів 759 тисяч гривень. По загальному фонду Мукачівський район у 2020 році отримає базову дотацію з державного бюджету – 103 мільйони 725,6 тисяч гривень. Освітню субвенцію з державного бюджету – 240 мільйонів 657,2 тисячі гривень. Цифри досить такі, я би не сказав, що вони хороші, але рік ми закрили, тобто 2020 рік, у нас всі статті закриті нормально, є висновок фінансового управління обласної адміністрації, що все розподілено правильно і захищені статті і так далі, і так далі. Таким чином депутати рішення ухвалили і майже одноголосно підтримали усі питання, які були винесені на розгляд сесії.